Їх об'єднує спільна втрата і спільне горе. Вони втратили найрідніших в цій війні. Тож і проблеми у них виникають схожі. Днями відбулись перші загальні збори громадської організації «Смілянська міська спілка родин загиблих, померлих і зниклих безвісті захисників і захисниць України». На захід зібралось більше 40 учасників. Вони вважають, що об'єднання допоможе людям, які втратили близьких, пережити цей складний час, а також отримати інформацію про допомогу і підтримку, на яку вони мають право. В Смілі вже, на жаль, більше 100 родин, в яких загинули сини і чоловіки. Раніше вони гуртувались як комітет при Смілянській міській організації ветеранів України. Тепер вже будуть самостійною громадською організацією. Її очолює Лариса Сіленко, дружина одного із полеглих смілян. На зборах вибрали членів комітету. Під час спілкування піднімались різні проблеми, з якими стикаються родини загиблих. Від догляду за місцями поховань героїв на кладовищах Сміли до потреби в юридичній допомозі при оформленні необхідних паперів, самопов'язаних із військовими. Та головна їх мета – зберегти пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну. На збори прийшли і ті люди, які з кожною родиною, що пережила втрату, з перших годин повідомлення про загибель і донині на постійному зв'язку. Це представники Смілянського центру соціальних служб та Рада ветеранів міста. Тож і зараз говорять про підтримку моральну, фізичну, психологічну. Є і сторонні люди, які розуміють і хочуть допомагати родинам, що втратили своїх найрідніших на цій жорстокій війні. Зокрема, одна із релігійних громад Сміли запрошує членів родин загиблих на відпочинок на природі. На збори завітав і підприємець із Черкас. Руслан Хомідов взагалі займається зведенням будинків, але веде волонтерську діяльність. Допомагає і військовим, які на захисті нашої країни, прагне підтримувати і родини, що пережили втрати. Нині передав кожній родині продуктові набори, але запевнив, готовий допомагати і в інших питаннях. Навіть відключення світла не завадило учасникам зборів провести всі заплановані процеси. Підняти під час обговорення безліч тем, бо це про наболіле. Про те, що треба планувати і те, що треба вирішувати негайно. Поки будуть збиратися у ветеранському просторі, це 10-й кабінет в приміщенні управління праці та соціального захисту населення.